Газ у будинках 5 тисяч жителів Чернігова, який зник після аварії на газопроводі, повернуть у найближчі кілька днів. Сьогодні газовики підключають котельню Теплокомуненерго та розпочинають пуски газу до домівок. Про це Суспільному повідомив головний інженер АТ «Чернігівгаз» Володимир Міщенко. Першими підключать будинки на вулицях Міхнюка та Всіхсвятській. Розподільчий газопровід середнього тиску діаметром 219 мм пошкодили під час проведення земляних робіт. Там замінювали кабельну лінію. Працювала техніка будівельної організації ТОВЧСЕО номер 430, повідомляли раніше в Чернігівгазі. Поруч розташована цехова підстанція Чернігівського тролейбусного управління. Всі роботи, ордер на виконання земляних робот, сам проект, все було погоджено з представниками Чернігівгазу. Я, власне, скажімо так, це перевіряв вчора в понеділок. На сьогоднішній день аварія усунена. Це було зроблено ще у неділю. Виконуються роботи Чернігівгазом по підключенню цієї ділянки середнього тиску, що була пошкоджена. Попередні домовленості між підрядником і Чернігівгазом про компенсацію наданих збитків, наскільки мені відомо, вже існують. Зі слів головного інженера Чернігівгазу Володимира Міщенка, винуватець аварії визнає провину та має намір компенсувати завдані збитки найближчим часом. Термін відновлення газопостачання після аварії залежить від того, як люди надаватимуть доступ до своїх систем газопостачання працівникам Чернігівгазу. На протязі 3 днів, якщо немає постачання до споживачів більше 1000 чоловік, це є надзвичайна ситуація. Такої інформації ми не маємо, тому надзвичайної ситуації на даний час немає.